Сотні вірян прийшли на свято Різдва Христового до Свято-Троїцького собору в центрі Луцька. І хоч на серці сумно через страшну війну на нашій території, подія народження Ісуса Христа, кажуть лучани, дає надію на світле майбутнє. Різдво – свято, як сказати, вічної надії, знаєте, і воно дає надію на краще майбутнє. На душі зараз, знаєте, сумно, того немає такої, як сказати, радості безмежної. Як святкувати будете? В сімейному колі. Сьогодні кожен у храмі подумки молиться за когось, хто боронить Україну на фронті. То у російському полоні чи, на жаль, загинув у боротьбі за незалежність. У мене брат от загинув на фронті, неділю назад похоронили двоюродний. То... Біда. Сумний, але дуже радісно, що народився Син Господній Ісус Христос. Радіємо і чекаємо перемоги. До слова, цьогоріч Православна Церква України вперше офіційно святкує Різдво за новим календарем разом із більшістю країн світу. Ось що кажуть про це прихожани. Сьогодні зірка зійшла, треба було вже давним-давно перейти. Ну ми, бачите, такі туго доходить до людей, що деякі зовсім не думають про це. А так все добре, слава Богу. Багато людей, повний собор був. Так що люди розуміють, що для нас це дуже важливо. Ми будемо переосмислювати по-другому життя, будемо думати по-другому. Ну як так було першого числа Новий рік, а 6-го Різдво? Всі гуляють, святкують пісню, то так воно не вписується ні в які рамки. Все життя святкували 7 січня, а цього року 25-го. Йдемо в Європу. Як у вашій родині взагалі віднеслись до переходу? Всі перейшли на 25-те. Всі, вся сім'я. І з чоловіка, і з моєї сторони. Ми святкуємо і так, бо ми ще не можемо так зовсім відмовитися, бо якось може воно так ще швидко не буває. Але всім миру, добра, зичимо любові, терпіння. Нехай береже всіх Господь. Та найбільше, чого просять віряни у Бога не тільки на Різдво, а кожного дня – перемоги та миру. Ми раді, що Різдво настало, і ми всі живі, здорові, і просимо Бога одного – перемоги для нашої країни. Тоді буде радісно на душі взагалі, на все, наскільки може душа радіти. Розуміють, що нині непростий час і діти. Юний Матвій побажав українцям жити. Здорові і милості, щоб вони не померли, і були щасливі. Владика Михаїл привітав усіх прихожан з тим, що ми дочекалися Різдва Христового та дочекалися миті, коли можемо родиною зібратися за щедрим українським столом. Христос рождається! Славімо Його! Ми сьогодні дочекалися цієї миті, коли воістину видихаєш і очікуєш чогось прекрасного, що тебе чекає, і це буде, бо Христос прийшов Спаситель у цей світ, щоби принести радість, не скорботу, а принести радість. Тому хай сьогоднішнє свято, свято народження нашого Спасителя, до якого ми прийшли із чистим серцем, щоб він там поселився, наповнить благословенням своїм ваш дім, вашу душу, вашу родину, нашу Україну, захистить від всякого лиха, біди, напасті. Митрополит додав, що шлях Ісуса Христа був дуже важким та тернистим. Тому і нам сьогодні не слід опускати руки, а набиратися сил і рухатися далі. А ще радіти народженню Ісуса Христа кожному дню і наповнювати свої серця благословенням. Радійте цьому життю, радійте кожному дню, мирному небі. Хто не хоче радіти, згадайте, що є багато людей, які сьогодні сидять в руїнах і там прилітає не так, як до нас. Згадайте про них. Згадайте хоча б Херсон. Через річку пострілюють. Тому нам треба сьогодні максимально підбадьоритися, об'єднатися, підтримати наших українців на Сході, тих, хто воює, тих, хто живе, тих, хто відстоює, тих, хто там перебуває. І тому радість наша повинна бути повною. Колядуємо, щоб нечисту силу прогнати великою звісткою про народження Спасителя нашого,
Ісуса Христа. Завершили святкове богослужіння вже традиційно колядками, які владика Михаїл, священнослужителі та прихожани собору співали разом. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал. Ясна, увесь світ.